Вітаю вас на каналі ГБО Технології. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікавий апарат. Це Jeep Renegade 2020 року з двигуном 2.4 Multi-Air, на який ми встановили газову систему BRC. Це четверте покоління преміум-сегменту. І в цьому автомобілі ми деякі речі реалізували навіть краще за бензин. Перше – це те, що ми встановили балон більшого об'єму, ніж бензобак. Це на 72 літри. Також існує можливість встановити балон на 76, але ці балони досить рідкісні. І в будь-якому разі така опція існує. Другий момент, який ми повністю зробили ідентичним по функціоналу – це заправлення в лючку бензобака. І наступний момент – це те, що ми спромоглися зробити динаміку розгону один в один з бензином. Продовжуємо. Почнемо нашу історію з далеких горизонтів. Якщо ми порівнюємо, що складніше зробити – дешевий автомобіль, але успішний, чи дорогий автомобіль технологічний, але також успішний. Я можу сказати, що набагато складніше зробити дешевий автомобіль, тому що він має бути масовим, він має бути надійним, він має бути привабливим по вартості і він має ще принести якусь вигоду виробнику. І в цьому випадку, коли ми розмовляємо про кількість у сотні тисяч екземплярів, ми говоримо про двигуни, або про кузов, або про платформу, то це значно складніше зробити, ніж 10, 100 чи 1000 автомобілів, які мають ексклюзивний формат. У цьому компанія Fiat дуже успішна і фактично вони створили лінійку як двигунів, так і моделей, які стали дуже популярними як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Ця модель Renegade, хоч компанія Jeep стверджує, що вона не має нічого схожого з Fiat 500X, це фактично брат чи сестра Jeep Renegade. І двигун 2.4 Multi-Air також агрегатується як в Європі, так і в Сполучених Штатах. 180 кінських сил – це більше, ніж достатньо для цього автомобіля. Він має технологію Multi-Air. Це фактично система, яка утримує впускний клапан стільки, скільки необхідно, і керується вона електрично. Тобто є система контролю, підйому та отримання впускного клапана, що робить цей двигун максимально еластичним. Чи ця технологія робить двигун більш еластичнішим у ширшому діапазоні. При цьому не потрібно використовувати більш складні технології, які коштують значно дорожче. Тобто ми досягаємо характеристик Євро 6D, ми досягаємо потужності і економічності, яка є прийнятною і цікавою для багатьох користувачів. Але в будь-якому разі, коли ми говоримо про 180 кінських сил, їх якось треба годувати. І в міському циклі ці автомобілі можуть сміливо використовувати від 13 до 15 літрів бензину на 100 кілометрів. Тому з'являється питання, як можна оптимізувати ці витрати. Витрати оптимізуються встановленням газового обладнання. Коли непідготовлений механік дивиться на цей двигун, він нічого підступно не бачить. Але з часом, коли вже обладнання встановлене, ми бачимо проблеми. Недостатній прогрів редуктора, недостатня потужність, потім йде проблема з керованістю на мінімальних обертах, інколи двигун глохне навіть, якщо це зробити неправильно. І фіналом може бути те, що неправильно налаштоване газове обладнання приводить до зношення, запікання і руйнування каталізатора, який також може руйнувати ваш двигун. Але в будь-якому разі, якщо правильно все зробити, нічого такого не відбувається. Які є складності у роботі з цим автомобілем? Перш за все, це те, що ми маємо отримати гарну подачу теплоносія до редуктора. І якщо ми говоримо про моторний відсік, з яким маємо працювати,
Немає таких місць і немає таких підходів, які б не вимагали додаткових витрат часу і також підготовки самих механіків, які реалізують цю ідею чи цю концепцію. Для того, щоб встановити редуктор, а це перший етап, коли ми говоримо про газове обладнання на цьому двигуні, нам потрібно працювати в дуже обмеженому об'ємі за двигуном, у проміжку між двигуном та моторним щитком. Для того, щоб якісно підключитися до системи охолодження, майстер, який з цим працює, фактично робить руки максимально еластичними, як маніпулятори. І саме там треба підключатися. Потім у нас є також проблема, яку ми дуже часто спостерігаємо у тих, хто не хоче напрягатися, це те, що встановлюється газовий редуктор там, де їм зручно, а не там, де потрібно. Додатковий метр шлангу дає збільшену циркуляцію охолоджуючої рідини, що призводить до того, що газова система переходить занадто пізно на газ, витрачаючи додатковий бензин, а взимку йде недостатній прогрів редуктора. Я фокусую увагу вашу саме на редукторі, тому що це базис. Якщо ми маємо недостатній прогрів газу, він потім горить недостатньо швидко. Чи процес горіння дуже коливається, і це впливає потім на всі інші характеристики. Тому перший етап, на якому треба зосереджуватись, це якість встановлення газового редуктора і якість подачі охолоджуючої рідини. Наступний момент, коли ми говоримо про встановлення газової системи, нам необхідно дуже уважно віднестись до підключення до електромережі. Сучасні автомобілі, і особливо, якщо ми говоримо про Jeep, Dodge, Chrysler і Fiat, фактично, які входять в групу Stellantis, вони дуже прискіпливо відносяться до електробалансування. І коли ми маємо отримати плюс чи плюс після замка запалення, то там з'являються інколи історії, які заважають роботі газової системи, яка не дуже точно потім відпрацьовує всі параметри. В будь-якому разі існують правильні схеми підключення, існує безпроблемна експлуатація. Я вам просто розповідаю про ті моменти, на які треба зосереджувати свою увагу, бо саме через ці моменти можуть в подальшому з'явитися проблеми. Але в будь-якому разі, за умови використання правильних підключень, які не конфліктують з базовими елементами автомобіля і блока керування, у вас буде шикарна експлуатація без жодних проблем. Для подальшого етапу, коли ми говоримо про встановлення ГБО, ми його фактично встановили, розмістили компоненти так, щоб вони не заважали для експлуатації, ремонту або будь-яких маніпуляцій в моторному відсіку. Всі компоненти працюють як потрібно. Переходимо до самого цікавого – налаштування. Налаштування в цьому автомобілі з функцією автоналаштування не працює. Автоадаптація не працює і ніколи цього не активуйте, бо фактично ви відкладаєте проблему і робите її ще більш суттєвою. Треба виїхати на трасу, подивитися, як себе поводить автомобіль на бензині і прийняти рішення по подачі палива у всіх режимах. І в цьому є певні складнощі для непідготовлених механіків, бо фактично вам потрібно прийняти рішення по всім цим режимам дуже швидко, бо 8-ступенева коробка передач, якщо я не помиляюсь, 8. Чи 9 навіть. Вона перемикається дуже швидко, і всі ці моменти відловлювати чи відстежувати, треба розуміти, як і де що шукати. Коли ми налаштовуємо автомобіль, ми враховуємо такі параметри, як короткотривалі, довготривалі корекції, співвідношення палива з повітрям, показники каталізатора, температури каталізатора. Є ще деякі моменти, які можуть нас зацікавити, але це базові речі. І якщо ви відтворите нормальне співвідношення палива з повітрям, ви отримуєте такий результат. Дивіться. Тест на Jeep Renegade 2.4 Multi-Air в режимі газу. 20-15. Перша спроба.
бензині Jeep Renegade 2020 року 2.4 Multi-Air. Дуже довгий час обговорювалась концепція того, що газ горить повільно, що він горить довго, і це впливає також на потужність. Але коли я почав досліджувати це питання, з'ясувалося, що швидкість розповсюдження ламінарного потоку полум'я на газі швидша на 25, а інколи навіть на 50% відносно бензина. Ми потім не маємо детонації, ми маємо ідеально випароване паливо, а гарять саме пари палива. І у нас є тільки одна проблема, яка пов'язана з використанням ГБО на автомобілі. Коли ми подаємо газ у впускний колектор, ми витісняємо частину повітря, де є кисень, який має взаємодіяти з паливом потім у камері згоряння. І коли ми працюємо на підвищених обертах, дуже часто спостерігаємо за тим, що у нас потужність падає. Але існує деякий трюк. В чому він заключається? У нормальних навантаженнях співвідношення бензина з повітрям йде у пропорціях 14,7 кг повітря на 1 кг палива. Коли ми говоримо про газ, у нас йде про газ пропан-бутан. У нас йде пропорція 15,3-15,5 кг повітря на 1 кг палива. Тут є декілька моментів, які треба обговорити і що ми можемо робити. На підвищених обертах, якщо правильно налаштувати газову систему і врахувати цю стихіометрію на підвищених навантаженнях, при цьому ми маємо якісно прогріти паливо, при цьому ми маємо якісну подачу газу, і у нас форсунки відпрацьовують все у штатному режимі, ми фактично мінімально знижуємо об'ємну ефективність двигуна. Існує також дуже цікавий алгоритм подачі бінарної суміші, тобто подачі паралельно бензина і газу. Бензина – маленька пропорція, це може бути 3, 5, 10, 15% в залежності від умов і двигуна. І решта у нас йде газом. Ми фактично робимо декілька речей, які нам дуже допомагають у функціоналі з сучасними двигунами. А ми подаємо паливо з двох джерел. У нас укорочується час впорскування з кожного джерела, тобто з бензину і газу. Потім, коли подається газ у впускний тракт, бензин подається, не газ. Він встигає нормально розпилюватись, потім перейти у пароподібний стан, прийняти на себе частину температури, і при цьому він уповільнює процес горіння, оптимізується два процеси між собою. І фактично ми отримуємо характеристику, яка або ідентична бензину, чистому бензину, або існують такі ситуації, коли ми навіть працюємо у кращих характеристиках порівняно з бензином. Ми ще досліджуємо це питання, випробували ми десь на 30 різних двигунах, постійно проводимо різні тести, і в будь-якому разі це не теорія, це на практиці доказується лабораторна робота, яка проводилась на протязі 20 років у світі. Є посилання на наукові статті. Тим, хто буде цікаво, я можу їх вам надати у англійській мові. Так ось, коли ми налаштовуємо належним чином автомобіль, ми маємо з одного боку ідентичну характеристику, як ви бачили на відео, з другого боку ми маємо якісні показники витрат пального. Ми додаємо бензин тільки на високих навантаженнях, і коли ви їдете на підвищених швидкостях, тобто з 140-150 км на годину. Там, де з'являється підвищене температурне навантаження, там, де потрібно це все коригувати впорскуванням мікропорції бензина, щоб вона знижувала температурне навантаження у камері згоряння. Коли ми говоримо про витрати пального у штатному режимі, ми маємо приблизно 10-15% в плюс
витрат газу відносно вашого стандартного показника витрат бензину. Ці показники дуже часто підтверджуються нашими сумлінними користувачами, вони надають нам цю інформацію. Дійсно, в залежності від того, яке паливо, які умови, ви можете розраховувати на таку характеристику. При цьому не буде падати потужність, при цьому у вас буде дійсно нормально працювати автомобіль. Якщо ми говоримо про Jeep Renegade, взагалі це дуже цікавий автомобіль. У нього є певна вада з багажником, і фактично він не придатний для перевезень якихось великих габаритів, але він також і компактний сам по собі автомобіль, він дуже жвавий. Нова світлотехніка в цьому конкретному варіанті мене дуже здивувало, вона якісна і фактично в цьому автомобілі є все для того, щоб почувати себе комфортно у будь-яких умовах. І навіть якщо вам потрібно кудись поїхати за межі асфальту, ви також можете забезпечити прийнятну прохідність. І компактність взагалі автомобіля – це також гарантія того, що він проїде там, де сараї великі, такі як Ford 150, вже буде потребувати бензопилку. На цьому все, друзі. Дякую, що додивилися до кінця. Ми в подальшому будемо розмовляти багато про налаштування, про якість роботи газової системи. В будь-якому разі, якщо у вас є питання, пишіть, буду намагатися на них відповідати. До зустрічі!